Чому не можна множити на 0,888 тисячних? На початку лютого 2020 року мережу, а потім і медіа, і експертну спільноту сколихнула інформація про виявлену фальсифікацію в оцінці наявного населення України, що її здійснювала команда фахівців під керівництвом міністра Кабінету міністрів України Дмитра Дубілета. 23 січня пан Дубілет озвучив кількість наявного населення в Україні на вільній території, тобто без Криму і окупованої частини Донбасу, трохи більше 37 мільйонів. Імовірно, це число близьке до істини. Але така груба оцінка населення ніколи не замінить повноцінний перепис, проведений відповідно до стандартів ООН. Виявилося, що частина даних з презентованої оцінки могла бути фальсифікована, адже представлені дані про статево-вікову структуру в оцінці пана Дубілета можна отримати, помноживши аналогічні дані Держстату, які є у вільному доступі, на коефіцієнт 0,888 тисячних. 6 лютого відбувся брифінг, під час якого пан Дубілет визнав, що одним із методів, що вони застосували під час оцінки населення, і було перенесення статево-вікової структури з даних Держстату на загальний результат оцінки кількості населення. І третє, ми здійснили розподіл визначеної кількості наявного населення за статево-віковою структурою. Власне, яким чином виглядала ця робота, дуже легко побачити на цьому слайді. Я не знаю, вам видно або ні. Дивіться, ліворуч табличка – це у відсотках розподіл населення по різних групах. Далі ми накладаємо це на те загальне число наявного населення, яке в нас вийшло. І врешті-решт, перемноживши цю матрицю на це число, ми отримали матрицю по тому, скільки в нас людей, за нашою оцінкою, у різних статево-вікових групах. У цьому відео ми спробуємо пояснити, чому так робити не можна. Перепис населення не проводився в Україні з 2001 року, хоча всі нормальні країни проводять його кожні 10 років. Перепис має відбутися у 2020-му, хоч міністр Кабінету міністрів і проти, і вважає, що дорогий і неточний перепис можна замінити аналізом різних інших наявних даних, наприклад, мобільних операторів чи даних з різних державних реєстрів. Останнім часом він взагалі говорив, що і перепис 2001 року був сфальсифікований, але при цьому один із його методів базувався саме на даних, що походять із перепису 2001 року. Отже, статево-вікова піраміда. Вона показує, скільки людей, якого віку проживає в Україні. Для наочності припустимо, що одна цятка – це одна людина, вірніше, запис про одну людину. Головне джерело цих даних – це перепис населення, що проводився у 2001 році. На основі цих даних, з урахуванням різних взаємодій громадян із державою, таких як реєстрація народження, смерті чи місця проживання, щороку вносяться дані до статистики. Але є одна проблема. Далеко не завжди реєстраційні дані відповідають реальному стану. Так, наприклад, хтось виїжджає на роботу за кордон, але при цьому він не міняє офіційну реєстрацію. І за офіційними даними він далі проживає в Україні. Кількість таких людей може бути дуже значною. Головна проблема у тому, що ми точно не знаємо, скільки насправді таких людей того чи іншого віку чи статі. Може бути й інша ситуація, коли в країні живуть люди, про яких невідомо Держстату, наприклад, необліковані мігранти. Тоді реальне населення збільшується, а формально їх ніби немає. Саме для цього необхідно проводити повноцінний перепис населення, бо тоді ми не просто отримаємо загальну кількість населення, але й детальну інформацію про статево-вікову структуру і ще й також дуже багато інших даних. Так, таку статево-вікову структуру можна було б дізнатися для кожного регіону або для кожного з районів області. Але, знову ж таки, це неможливо зробити без повноцінного перепису населення, проведеного за стандартами ООН. Отже, одна із причин проведення оцінки населення, як заявив пан Дубілет, неточність і недостовірність даних Держстату, і патологічна недовіра до перепису. Насправді, якщо чесно, то перепис населення, який був у 2001 році, це був також такий великий фейк. І що ж врешті робить він, або його команда? Вони пересвідчуються, що нібито дані Держстату коректні, тобто в тому числі і дані перепису, які Дубілет назвав фейком, порівнюючи між собою дані різних реєстрів, які ж, звісно, не враховують всі випадки недостатнього обліку і вирішують, що можна отримати нібито реальну статево-вікову структуру населення, якщо просто перенести пропорцію всіх статево-вікових груп на загальну кількість населення в 37 мільйонів 280 тисяч осіб. Насправді це те саме, що помножити дані Держстату на 0,888 тисячних.
Так робити категорично не можна. По-перше, це ніяким чином не наближає нас до розуміння реальної ситуації з статево-віковою структурою. По-друге, потрібно розуміти, звідки береться найнижчий рядок піраміди. Це реєстрація всіх народжених в Україні протягом року. Це чи не найточніші статево-вікові дані в Україні. А так виходить, що майже 12% народжених в Україні дітей протягом першого року життя кудись зникають. Заробітчанство поширене однаково в усіх вікових групах. І люди, які їдуть на заробітки, забирають з собою пропорційну кількість дітей і пенсіонерів 11,2%. Також виходить, що і пенсіонерів на 11% менше. І це означає, що або 11% фонду річної оплати пенсій крадуть, або реальна пенсія на 12,6% вище. Насправді, при 88,8% населення у різних статево-вікових групах різниця даних Держстату буде різною. У наймолодших і найстарших вікових групах відхилення будуть мінімальні, а у середніх вікових групах максимальні. Можна вважати історію з 0888 фальсифікацією, а можна грубою методологічною помилкою, недопустимою на такому рівні суспільної відповідальності. Але факт лишається фактом. Потрібен нормальний перепис.